Лобісти президента України у Вашингтоні. Ця тема розгорілась по-новому після опублікування звітів лобістів американському уряду. У документах детально описано усі контакти, зустрічі та інші дії, які здійснювали лобісти в інтересах кампанії кандидата у президенти Зеленського у квітні місяці цього року. Історія набула великого резонансу, оскільки як сам президент, так і його команда заперечували, що наймали лобістів у США. У коментарі Радіо Свобода сам президент України заявив, що жодних документів не підписував і не має жодного відношення до лобістів. Там вказано, я начебто. Там є мій підпис? В звіті вказано, що вони надавали... Мій підпис є? У вас був посередник. Я вибачаюсь, мій підпис є? Я ніколи ніким не користувався, мені не потрібно лобі. Ви знаєте, це прекрасна, яка довіра до мене у людей. Я ніколи не зустрічався ні з одним лобістом, ні з одним посередником, нікого про це не просив. А як ви думаєте, якщо могли хтось... від вашого імені зустрічати? Я не знаю, напевно, вони ж там брехню ж не пишуть. Хто ж може? Я цього не робив, мені це не потрібно, я нікому ніякої копійки не платив і це не може бути. Мій колега Руслан Петричка розкрив усі деталі цієї справи і може детальніше пояснити механізми роботи лобістів у США. Зараз він з нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорба, де, зокрема, лобісти намагались організувати зустрічі для представників команди Зеленського у Вашингтоні. Руслане, вітаю. І чи відповідь президента про те, що він не має відношення до роботи лобістів, можна вважати такою, що вичерпала цю тему? Вітаю, Мирославу, і насправді не можна цю відповідь вважати такою, що вичерпала цю тему. Лобісти таки організовували ці зустрічі для від імені пана Зеленського і для пана Зеленського зустрічалися на Капітолійській гірці. І я пропоную спочатку подивитися на ті факти, які у нас зараз є. А саме, спочатку з'явилася інформація, що лобістська компанія Signal Group підписала угоду з певним Маркусом Коеном, який, в угоді написано, виступає від імені Володимира Зеленського, «Слуги народу». Ця угода була підписана 3 квітня. В пункті 3 цієї угоди написано, що пан Коен повністю представляє, має всі підстави і законні права підписувати цю угоду і представляти інтереси пана Зеленського в Вашингтоні. І в кінці угоди маємо два підписи. Обидва підписи поставив Маркус Коен, як виглядає, один під своїм іменем, а інший під іменем Володимира Зеленського, де написав від імені Володимира Зеленського. Тобто угода підписана таким чином, що Маркус Коен має повністю можливість представляти права Володимира Зеленського у Вашингтоні. Коли з'явилася ця угода, сторона з України заперечила цей факт. І це нормально. Угода може з'явитися, але роботи можуть не виконуватися. Зараз були виконані роботи, і ми бачимо, що все-таки роботи були виконані. Група почала працювати на Володимира Зеленського ще 3 квітня, закінчила свою роботу 21 травня. Було зроблено дуже багато дзвінків конгресменам, сенаторам. Від імені Володимира Зеленського, якась група представників Володимира Зеленського «Слуги народу», як там сформульовано, прибула таки в Вашингтон 16-17 квітня і були певні офіційні зустрічі у Державному департаменті, у мозкових центрах, була якась зустріч у Білому домі. Тобто ці роботи були виконані, зустрічі були проведені. Люди, які представлялися від імені Володимира Зеленського, таке були в Вашингтоні і щось робили. Заперечувати таку діяльність – це вже дуже складно. Тим більше, там описано все до деталей, які гроші були витрачені. Майже $60 гонорару отримала ці лобісти за свою роботу, плюс $10 000 на різні витрати, які включають, наприклад, майже $2 000 на вечерю одному з вашингтонських ресторанів. І ми отримали підтвердження, я отримав підтвердження від лобістської компанії, що на все-таки… Напряму мені відповіли, що вони виконували цю роботу для Володимира Зеленського. Тут не може бути ніяких суперечок. І ми запитали американського експерта, який слідкує за діяльністю лобістів, не тільки українських, всього світу у Вашингтоні. І вона бачить у цьому деякі проблеми. І те, що українська сторона це заперечує, для неї свідчить, що щось там неправильно у цій угоді.
У цьому випадку звіт показує, що кінцевий бенефіціар цієї угоди є Володимир Зеленський та його партія. Лобісти та інші агенти компанії, яка виконувала роботу, є відкритими у цьому плані, тоді як пан Зеленський це заперечує і називає дезінформацією. Дуже цікаво, що ви подивились на адресу пана Коена. Це те, що ми робимо, коли відслідковуємо темні гроші. У багатьох випадках групи, які працюють з темними грошима, намагаються витрачати гроші у політиці без того, щоб залишити грошовий слід. У цьому випадку офіс, в якому немає працівників, який не виглядає діючим, це одна з ознак, яка свідчить про існування групи, що оперує темними грошима. Руслане, лобійська діяльність у Сполучених Штатах регулюється законом і є абсолютно нормальною діяльністю. Чому у даному випадку це викликає стільки резонансу? Адже інші українські політики користувались послугами лобістів у США. Що ми знаємо про це? Ну, по-перше, дуже дивна ця історія з Майклом Коеном. Хто ця людина? Ми подивилися на адресу, яку він зафіксував у цій угоді. Це другий поверх торгівельного центру «Олімпійський» в Києві. Люди, які пройшлися по другому поверсі торгівельного центру «Олімпійський» в Києві, не побачили там ніяких діючих офісів, там є магазини і порожні приміщення. Хто такий Маркус Коен, ніхто про нього не знає. Він не зареєстрований у Сполучених Штатах, ніде не з'являвся з лобійської діяльності, про нього невідомо в Україні. Я думаю, якщо людина, яка представляє інтереси Володимира Зеленського між першим і другим туром виборів, організовує якісь зустрічі у Вашингтоні, робить якісь домовленості, це питання, в принципі, повинно цікавити як український народ, так і самий офіс президента тепер Зеленського. Хто від його імені представляв його інтереси в Вашингтоні у цей час такий важливий? І підписує за нього документи. І підписує документи. Дякую, Руслане. Ми будемо далі стежити за цією темою. Дуже важлива тема. А ви стежте за нашими ефірами. Дякую, Руслане.